Друзі, привіт! До вашої уваги лот дитячих теплих колгот від торгової марки C&A. У лоті 19 штук. Почнемо з самих маленьких. Розмір 92x98. Вони у лоті одні. Розмір 110x116. Їх у лоті 3 штуки. Розмір 122x128. Вони одні, чорного кольору. Розмір 134x140, їх 4 штуки, 3 чорного кольору та 1 сірі. Та розмір 146x152, їх всього 9 штук. Вони різних кольорів, є з блискучою ниточкою та є серед них термоколготи, їх 3 штуки. Вони дуже теплі, всередині з начосом. Та останній розмір 158x164. Вони у лоті одні. Замовляйте лот у наших менеджерів. Детальну інформацію ви дізнаєтесь біля відео. Всім дякую за увагу.